Зараз Тересфа мілководна та спокійна. Однак у період дощів річка перетворюється на бурхливий потік, каже голова села Терново. З кожним роком вода підступає все ближче до будинків. Прориви у нас у дамбі є вже часткові, починаючи з 2011 року. І той самий проблемна сама ділянка якраз вже у 2011 році був виготовлений проект. Але, на жаль, з 2011 року ні копійка не було виділено з боку держави. Ну і у 2017 році у нас склалася така ситуація, що виникла реальна загроза підтоплення. Однак ситуація зміниться вже незабаром. Роботи з відновлення дамби нещодавно розпочались. Кошти виділили з резервного фонду Кабміну. Загальна вартість об'єкту даного, на якому виконується робота, загальна вартість робіт 4,2 мільйона гривень. На даний момент проводяться роботи по формуванню тіла дамби і укладання призми. Окрім цієї ділянки, дамби відновлять іще на кількох об'єктах, каже Сергій Стойко, начальник Тячівського водного господарства. Дані кошти були виділені з резервного фонду Кабінету міністрів в розмірі 29 мільйонів 700 тисяч. Це пішло на область. На Тячівський район зараз виділено на 5 об'єктів 20 мільйонів 670 тисяч. Об'єкти, які будуть відновлюватися, це даний об'єкт село Терново, також відновлюється дамба в селі Вільхівці, 2,2 мільйона коштів буде використовуватися. Відновлюється об'єкт у селі Біловарці, 3,7 мільйона гривень будуть. Зокрема, надійшли кошти і на відновлення дамби в селищі Буштино. Проводиться тендер і по об'єкту у селі Вонігово. Однак виділені кошти на усі ці об'єкти – це лише крапля в морі, у порівнянні з тим, скільки ще треба відновити дамб. Приміром, берег річки Тересва у селі Нересниця – один з об'єктів, де терміново необхідно укріпити берег, каже голова села. Однак коштів на це нема. Фактично впродовж багатьох років цю ділянку не ремонтувалося, так як не були відсутні кошти, припинилися по програмі ТИСа. Ще у 2003 році ніж автодорожного моста була частина зроблена, бере укріплення. Після того впродовж паводків і невеликих паводків постійно руйнувалася берегова лінія. Можемо сказати, що порядка біля 5 гектарів землі було розмито водами. От наслідуючий рік у нас є об'єкти в Калинах. Три об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти, є об'єкти в Добрянському по ремонту дампу відновленню, Терново, друга частина дампи. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато у нас на території. Про необхідність виділення коштів на протипаводкові програми були неодноразові звернення народного депутата України Василя Петьовки до прем'єр-міністра. Народний депутат вказував на необхідність виділення коштів на берегоукріплення та протипаводкові заходи, адже внаслідок нефінансування протипаводкових програм населені пункти постійно страждають від підтоплень та паводків, що несе значну шкоду інфраструктурі та народному господарству. Завдяки зверненням народного депутата наразі на Тячівщині розпочали роботи по берегоукріпленню. Про необхідність виконання протипаводкових програм та нефінансування програми ТИСа, а також звернення народних депутатів від Закарпаття до прем'єра у підсумковій програмі «7 днів».